вам просто пояснюю. Я не можу. Я, вибачте, я подивилась по телевізору, яке там жахіття. Це неможливо. Я думаю, що треба допомагати. Бо людям трудно. От, як показали, що там осталося після тих міст, там нічого не осталося. Ірина Козак показує, що встигли зібрати нині протягом 2 годин. Продукти, медикаменти та засоби особистої гігієни відправлять у Київську область. Тушонки поприносили, тут домашня консервація поприносили наші пенсіонери, до речі. Тут у нас крупи, олія, тут дитячого трошки дали харчування, так само там. Кава, чай, гігієна. Тут солодке печиво, кава, чай. Тут запаковані ліки. Ліки збирають всі обезболюючі, заспокійливі. На заклик про збір допомоги відгукнувся Ярослав Коломій. Побачив пост однокласниці в соцмережах про допомогу на Бучу. Зібралися з сусідами, з однодумцями, поїхали централізовано, закупили продукти. Ми бачимо тільки десяту, може, якусь частину з того всього кошмару, ніби як те, що відбувається там. Ну, люди там бідні, вони дуже всього потребують. На Бучу? Дякую. Допомогу привозять лучани з усього міста, каже Аліса Єрофєєва. Мешканки будинку усе приймають, перебирають та фасують у ящики. Шампуні, гелі. Здавалося б, такі прості речі, які на війні цінуються, напевно, найбільше. Кусок мила, помитися, змитися, зубні пасти. Багато медицини, яку ми передаємо так само на гарячі точки, де разом з військовим вони вже фасують, де Мирняку, де хлопцям самим військовим постраждалим. Люди несуть все, що можуть. Від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну мешканці будинку зібрали та відправили 10 вантажних бусів у Харків, Маріуполь та Київську область. Ірина Козак каже, водії самі пропонують свої послуги. Всю передачу він везе до Бучі, до Ірпеня. Будуть точкові передачі, тому що там є особисто мої знайомі, які ще лишилися в Бучі, в окупованому місті були. Тому туди будемо старатися їм коробки доставити також. Це кінець Бучі, туди ще ніхто не доїжджав. Тому для мене дуже це тяжко дається і кадри, які зараз сплили, на жаль. Не можу нормально, адекватно коментувати. 6 квітня вантаж вирушить у Бучу та Ірпінь. Ірина Козак говорить, збір продуктів, медикаментів та засобів гігієни продовжать. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.